Добрий вечір, я Дар'я Ростругуєва-Куценко. Підіб'ю інформаційні підсумки середи. І сьогодні у випуску про такі новини Донбас. Трансформаторна станція на Рубіжанському хімзаводі не витримала напруги та загорілася. Пожежу гасили 3 години. Ця підстанція знаходиться на малозабезпеченому водою районі, тому було організовано підвоз води зі штучного водовища. Громадському діячу Слов'янську обіцяють до 10 років ув'язнення за те, що той до міськради приніс банку з написом «Ртуть». Якщо проводиться якась акція, вона попереджується. Спочатку пишеться лист на ім'я міського голови, що буде проведена акція з цілею привернути увагу до цього становища по поводу «Ртуті», але цього не було зроблено. Жителі села Покровське обирають тергромаду. Їх кличе до себе і Мангуш, і Маріуполь. У нашому районі централізація ПК в тупіке, в большому тупіке. Може, дійсно, якийсь определенний участок виділити в районі аеропорта, там, щоб було всім добре, не тільки Мангуш, не тільки Маріуполь. Автомобіль підірвався на снаряді, водій та 3 пасажирів загинули. Сьогодні стало відомо, що в Станично-Луганському районі поблизу села Піщане в сірій зоні напередодні 10 квітня правоохоронці знайшли тіла 2 місцевих жителів. Як розповіла речниця Луганської обласної прокуратури Ганна Зикова, 7 квітня вони на своєму автомобілі поїхали в напрямку ріки Сіверський Донець та не повернулися. Про це поліції повідомили сусіди. Встановлено, що всі 4 є мешканцями Станично-Луганського району, селище Піщане. Це є чоловік разом з дружиною, їх син зі своєю цивільною дружиною. Автомобіль марки «Шевроле Ніва», знайдений поблизу 4 тіл, розірвався на невстановленому наразі вибуховому пристрої. Ймовірно, це є протитанкова міна. На місці вибуху працюють криміналісти, вибухотехніки та співробітники слідчо-оперативної групи. Правоохоронці події розцінюють як терористичний акт, що спричинив загибель людей. Бойовики обстріляли стару частину Авдіївки. По приватному сектору гатили поблизу промзони з 20-ї години 10 квітня до 5-ї ранку. Усю ніч жителі району сиділи в укриттях. Місто приблизно до півночі було обстріляно з сторони ДНР, обстріляно мінометним вогнем. Постраждали будинок на вулиці Лівонівського. Не попало в будинок, а попало біля нього, бо люди там були, могли б бути жертви. Жертв немає, люди живі, здорові. Поліція працювати туди поїхала тільки зранку, тому що ввечері було дуже-дуже там і небезпечно. Поліція повідомляє про пошкодження приватних будівель. На місці впродовж дня працювала слідчо-оперативна група Авдіївського відділення. Вони обстежували територію та розбирали завали. Внаслідок влучення снарядів постраждали домовий будинок, розташовані по вулиці Лермонтова. Осколками артснарядів пошкоджені вікна, двері, паркани, дахи будинків. Вибухово хвилями вибиті вікна. Це мешканці будинків не постраждали, як не постраждали місцеве населення. Тюремний строк за банку з піском у Слов'янську місцевому жителю щодо дій Василя Хоменка відкрили кримінальне впровадження. Чоловік приніс до будівлі міськради банку з написом «Ртуть». Навіщо він це зробив та яку може понести відповідальність, це знає Наталя Нагорна. Ці кадри зняти 19 грудня 2017-го. Відвідувачів та працівників Слов'янської міськради евакуюють. Тоді 3-літрову банку з написом «Ртуть» на апаратне засідання приніс місцевий житель, голова громадської організації «Слов'янська Січ» Василь Хоменко. Сейчас, если по выяснице, это я буду это квалифицировать как теракт.
Сам Василь Хоменко запевняє, що в банку тоді насипав піску та обмотав її фольгою. Так хотів привернути увагу чиновників до потреби в утилізації ужитих світильників з парами ртуті. Таких, за словами Хоменка, в освітніх закладах міста зберігали понад 3 тисячі. 4 роки діти дихають ртутью в школах і в садиках, і нікому до цього не діло, а ми стучалися в всі інстанції. Мы ходили к начальнику экологической службы, которая открыто на камеру сказала, директора всех школ и садиков должны сидеть в тюрьме за такую халатность. Міський голова Слов'янська Вадим Лях згадує, про акцію ані його, ані депутатів ніхто заздалегідь не попереджував. Якщо проводиться якась акція, вона попереджується. Спочатку пишеться лист на ім'я міського голови, що буде проведена акція з цілею привернути увагу до цього становища по поводу ртуті. Але цього не було зроблено. Коли він поставив цю банку, він сказав, що тут ртуть, дихайте на здоров'я. Я просто по факту визвав поліцію, визвав МЧС, написав заявлення, а далі це вже, скажімо так, не моя компетенція. Щодо дій Василя Хоменка в прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян». Кваліфіковано за частину 1 статті 209 за «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу життя особи». Внаслідок вказаних дій, відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України, це є тяжкий злочин, кримінальна відповідальність до 10 років позбавлення волі. Справу до суду працівники прокуратури не передавали. Зараз вирішують, який запобіжний захід обрати Василю Хоменку. Щодо люмінесцентних ламп, нагадаємо, ті з навчальних закладів міста вивезли в лютому. Їх утилізували київські та дніпровські спеціалізовані фірми. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, події. Сьогодні по обіді на території хімзаводу «Рубіжанський краситель» загорівся силовий трансформатор на підстанції «Донецька», через що відключилася лінія електропередач «Рубіжна Донецька». Перепади напруги були зафіксовані на всій території Луганщини. За словами пресофіцера управління ДСНС України в Луганській області Павла Петрова, аби загасити пожежу, довелося відключити ще одну лінію електропередачі – ювілейна Рубіжне. Вогонь рятувальники загасили за 3 години. Ця підстанція знаходиться на малозабезпеченому водою районі, тому було організовано підвоз води зі штучного водоймища. Внаслідок пожежі було знеструмлено насосні станції для подачі води та каналізаційні насосні станції міста Рубіжне. Пройшло короткочасне падіння напруження около 10-20 секунд. Падіння напруження потребителі могли побачити із-за використання бар'єрних устройств защити. В такій ситуації відбувалося включення. Це може бути телевізор, холодильник, котел. По нашій інформації, відомо, що в Лисичанському, Рубіжному відмічені були такі ситуації, в Старобільську, на Луганській ТЕС. Тоже заметили падение напряжения. На цю годину зв'язатися з керівництвом хімзаводу нашим журналістам не вдалося. Первомайське вугіллю наприкінці робочого дня повернули електроживлення. Нагадаю, сьогодні з 10 ранку через борги держпідприємство регіональні електричні мережі частково знеструмило 4 шахти вугледобувного об'єднання. Через що, за словами заступника гендиректора Первомайського вугілля Олексія Міленіна, видобуток вугілля тимчасово призупинили. Продовж дня електроенергія подавалася для відкачування води, роботи вентиляції та підйому людей на поверхню. У Первомайському вугіллі працюють близько 5 тисяч гірників. Сьогодні до роботи стали тільки аварійні служби. Борги за електроенергію накопичувалися з 2004 року і наразі складають понад 800 мільйонів гривень. Частково його сьогодні сплатили після перемовин директора Первомайського вугілля в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України. Сума не розголошується. На текущий момент напруження подано. Предприятия начали работать в нормальном режиме. Был простой дневной, не смогли отразить угольную продукцию. Ночью. Сейчас все стабилизировалось, все в порядке. Надолго никто не знает. Мы надеемся, что пока все в порядке. Наші кореспонденти зв'язалися з представниками держпідприємства регіональні електричні мережі, додзвонилися до прийомної луганської філії, слухавку взяв Олексій Васильович. Прізвище називати чоловік відмовився та повідомив, сьогодні так само були частково знеструмлені ще 4 шахти Лисичанськвугілля. Загальна сума боргу Первомайськ та Лисичанськвугілля на сьогодні складає 1 мільярд 300 тисяч гривень. Події налаштовані отримати більш детальну інформацію, тож наші журналісти підготували інформаційний запит.
Вони живуть в 1 кілометрі від Маріуполя. Проте за перспективним планом об'єднання автогромади мають приєднатися до Мангуша за 20 кілометрів від них. Більше жителів Покровської сільради, то понад 1000 людей, хочуть увійти саме до Маріупольської ОТГ. Зараз їхнє село не внесене до перспективного плану останньою. Тему продовжить Ганна Котахова. Це село Покровське Мангушського району. Переходиш дорогу і фактично опиняєшся у місті Маріуполі. Жителі Покровського у рамках реформи децентралізації мають визначитись, з ким утворювати територіальну громаду – з Маріуполем чи з райцентром Мангушем, до якого звідси понад 20 кілометрів. До Покровської сільради входять 4 села – Покровське, Червоне, Широка Балка та Рибацьке. Місцеві школярі навчаються в маріупольських школах. Своїх освітніх закладів тут нема. Майже з 2000 жителів сільради 800 працює в Маріуполі. В перспективному плані Маріупольської ОТГ його поки ні. Зараз область готовить пропозиції по зміненню в перспективний план. Винести на сесію міського совету прийняття цього обращення в адрес этих сельских и поселковых советов, соответственно, уже будет решением инициативы за ним. После того, когда они примут решение, соответственно, мы можем уже идти на объединение громад. Мое личное мнение с Мариуполем. Почему? Да даже в отношении лечения. Поликлиника рядом, все, в Мангуш ехать, врачи, все рядом, больницы рядом. Обращалась в амбулаторию нашу, направляют в Мангуш, далеко. Где лучше? Туда и пусть присоединяют. Для меня как-то одинаково. Пенсионный фонд там, ну и больница же там, в Мангуше. В Мариуполе, конечно, мы только за. Почему? Ну, автобусы, во-первых, будут ходить и так далее. И придется не в Мангуш ездить, даже в военкомат сейчас езжу не в Мангуш, а в город поехал спокойно и все. До Маріуполя, що тут, вот Маріуполь, поселок, уже тут кілометра нема. Втім, очільники Мангушського району мають намір приєднати Покровську сільраду до своєї ОТГ та ще близько 30 населених пунктів району. Для Маріуполя це якби удобно, але якщо б вони забрали б одне село, как они вначале говорили. Они хотят забрать Бердянский сельский совет и Покровский сельский совет. Плюс 15 тысяч гектаров земли. Для Мангушского района потерять 15 тысяч гектаров земли, сколько с бюджета района уйдет денег. Стати частиною Мангушської тергромади, за словами Урзувського сільського голови Івана Попова, не згодні і жителі курортного села Урзув. Хотіли б створити ОТГ з іншими курортними пунктами – Мелеканською та Ялтинською сільрадами. Доходы у нас в сельском совете с налога на землю. То, что мы сделали, это сделали наша громада Урзувская, понимаете? И кому-то отдать, ну, не хотелось бы. Зараз в Покровській сільраді лежить лист-пропозиція приєднатися до ОТГ від Мангушського району. Також пропозицію в травні обіцяє надіслати і Маріупольська міськрада. За словами голови Покровської сільради Леоніда Супруна, тоді проведуть голосування серед населення. Пройдуть сходи сіл. Вот 4 села, 4, потом центрально все запротоколировано будет. На сходы сел должны приходить люди с паспортами, должна пройти регистрация. Проведем прямым голосованием, это будет запротоколировано, после этого будет сессия. Куда народ примет решение, туда мы и пойдем. Згідно законопроекту, який на початку квітня ухвалив уряд, з 1 травня міста обласного значення набувають статусу тергромади і без виборів можуть приєднати до своєї ОТГ інші населені пункти. Обирати очільників ОТГ будуть у 2020 році. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Події. А події тривають. Лишайтеся з нами, щоб дізнатися ще про таке. Краматорські студенти-медики сьогодні здали 15 літрів крові. Впечатлення, ну, не больно. Немного страшновато, звісно, але терпимо. 70 освітян зібралися у Сєвєродонецьку на весняну толоку позашкільників. Нова українська школа вимагає від педагогічних працівників нових сучасних підходів. Караоке-гра «Український формат» крокує Луганщиною. Сьогодні шукали фіналістів у Білокуракиному. Це, звичайно, якби прищеплювати любов до української пісні, до української мови, до української пісні, взагалі до українського мистецтва.
15 літрів крові здали сьогодні студенти-волонтери Донецького національного медичного університету. У Краматорській обласній станції переливання крові відбулася акція «Красна весна». 41 людина погодилася стати донором. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Процес здачі крові розпочинається з реєстрації. Паспортні дані, фото на особову картку, занесення до внутрішньої бази станції переливання крові. Сьогодні тут черга. Студенти медичного університету організували акцію «Красна весна». В ній можуть приймати участь як студент, так і преподаватели, так і місцеві жителі. Ми украсили зал цвітами, бабочками. Також це все було зроблено собственними руками. І ми активно хотим это продвигать, так как сдавать кровь – это спасать чьи-то жизни. У залі очікування на кожного донора чекає солодкий чай з печивом, а ще бонус у вигляді паперового серця, які дівчата роздають як подяку за участь в акції. У однієї людини зараз беруть по 450 мл. Юлія здає кров вперше. Впечатлення, не больно. Немного страшновато, звісно, але терпимо. Ілля – переселенець з Донецька, навчається на другому курсі. Кров здає кожні 2 місяці. Саме стільки часу потрібно, аби організм відновився. Третій раз. Во-первых, підтримати, популяризувати переливання крові, тому що на даний момент студенти чомусь бояться, думають, що це дуже опасно, але насправді це доволі не опасно і полезно для здоров'я. Подібні заходи допомагають медикам знайти донорів з рідкісною групою крові, якої на станції бракує, та пропонують стати донором на постійній основі. Деякі переходять до платної групи. В дефіциті у нас на даний момент це отрицательні групи. Перша отрицательна, друга отрицательна, четверта отрицательна. Їх дуже мало зустрічається серед донорів, тому ми таких донорів всіх знаємо практично поіменно. І коли приходить молодь, ми завжди, зробив аналізи, определив, у кого отрицательная группа, мы тоже их берем на заметку и будем обращаться, когда у нас будет необходимость. После процедуры студенты показали, что далі роблять с сильной кровью. А саме відправляють в лабораторию, проверяют на різні захворювання, за необхідності розділяють на компоненти – плазму та еритроцити за допомогою центрифуги. Загалом студенти сьогодні здали 15 літрів крові. Таку акцію влаштовують двічі на рік. Аліна Ященко, Євген Єжов. Події. 70 освітян зібралися у Сєвєродонецьку на весняну толоку позашкільників. Це всеукраїнський проєкт професійного розвитку. Керівники гуртків, методисти, директори позашкільних центрів приїхали зі Львова, Тернополя, Києва, Лисичанська та Рубіжного. Проблеми та шляхи розвитку освіти поза межами школи обговорили на семінарі. З'явилися новітні такі технології, яких не було раніше. Мобільні телефони, смартфони, гаджети – важко дітей відволікти від цих гаджетів, смартфонів. Ось що головна проблема, з якою я зіткнулася. Для нас дуже важливо – це сучасні підходи до виховання учнівської молоді, зокрема в позашкіллі. Ми розуміємо, що нова українська школа вимагає від педагогічних працівників нових сучасних підходів. І ми хотіли б підготовити якнайкраще наших позашкільників до сучасних викликів. Навчання в ігровій формі – один з альтернативних методів освіти, який планують використовувати в роботі учасники заходу. Самі педагоги також зіграли в 2 гри – ділову «До нас приїхав ревізор» та історичну «Українська революція». Це гра, це перша спроба не тільки інституту, а взагалі України таким чином популяризувати історію України доступними для учнів, для школярів методами, прийомами доносити про складні сторінки нашої історії. Складається комплект з карток, з ігрового поля, що з пазлів складається в одну карту. Дуже проста техніка гри – це відповідати на історичні запитання. Якщо вчитель історії озброїться, чи вчитель якогось гуртка з історичним напрямком, чи краєзнавчим напрямком озброїться такою грою, йому буде набагато легше працювати, тому що він зможе зацікавити гуртківців, бо найкраще засвоюється під час гри, під час колективної гри, коли є спірні ситуації, діти тоді згруповуються в команди, і це, звичайно, надзвичайно цікаво.
Наступна літня толока позашкільників відбудеться в червні в Києві. Караоке-гра «Український формат» відбулася в Білокуракиному. За звання кращого змагалися 15 народних співаків. Хто з них дійшов до суперфіналу, знає Олена Зверхановська. На Луганщині своє караоке на Майдані і називається воно «Український формат». Організатори співучої гри – обласна філармонія, облдержадміністрація та Центр культурних ініціатив. Учасники співають пісні виключно державною мовою. По-перше, це, звичайно, якби прищеплювати любов до української пісні, до української мови, до української пісні, взагалі до українського мистецтва. От, по-друге, бувають дуже цікаві, так в різних районах, де буваємо, там, то бувають дуже цікаві виконавці, особливо, якщо це молоді люди, то в перспективі можливо, щоб вони пішли далі навчатися. Фіналістів обирають за оплесками. Співають у три тури – українська пісня, українські хіти, українська сучасна пісня. Олена, я бачу, Анжеліка має тут фанатів, справді. Я була в третьому турі, і в нас так потрапило, що нас було аж 5 дівчат. Я співала «Добрий вечір, пане господаре» і акапельно. Ти милий мій, а я ж твоя, дивись, уже зійшла зоря. Сюди вирішила прийти, тому що я люблю співати, люблю пісню. Ну, це моє життя. Анжеліка і стала переможницею українського формату. Тепер вона братиме участь у суперфіналі, що відбудеться в Сєвєродонецьку на святкуванні Дня Луганської області 2 червня. Олена Зверхановська, «Події». А далі до погоди, що синоптики обіцяють нам на завтра, пропоную дізнатися просто зараз. У четвер, 12 квітня, на Луганщині, за прогнозами синоптиків, очікується мінлива хмарність, проте без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура до плюс 1 градусу, впродовж дня потеплішає до плюс 18. У Сєвєродонецьку опадів не очікується, до 3 тепла вночі та до 16 в день. Сухо й буде у Луганську, температура повітря вночі плюс 4 градуси, в день до 16, вище нуля. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, максимальна нічна температура плюс 8 градусів, в день повітря прогріється до плюс 20. У Краматорську без істотних опадів, вночі до 5 тепла, денна температура до плюс 19. У Донецьку можливий невеликий дощ до плюс 9 градусів вночі та 18 тепла впродовж дня. І на сьогодні це все. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. А якщо вам є про що розповісти подіям, телефонуйте за номером на екрані. Гарного вечора і засинайте з приємними думками. Побачимося!